Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Ми, як і завжди, продовжуємо інформувати вас про найважливіші і теми сьогодення. Хочу підключити до цієї частини нашого інформаційного марафону Миколу Княжицького. Це народний депутат від Європейської солідарності. Пане Миколо, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Рада вас бачити. Сьогодні з'явилася новина, якій ми дуже зраділи. В редакції обговорювали її важливість, масштабність і перспективність. Мова про те, що Сенат Польщі виступив за пришвидшений вступ України в НАТО. Відповідну резолюцію ухвалив у четвер одноголосно. Її текст уже оприлюднює, польські медіа оприлюднюють. Говориться у цій резолюції, що після року жахливої війни Україна протистоїть Росії, а українська армія, одна з найсильніших в світі, захищає і європейський континент у тому числі. Як ви можете оцінити крок польських колег, польських політиків щодо цієї резолюції? І дійсно, якщо аналізувати в перспективі, що це нам може дати? Ну, по-перше, я хотів подякувати всім польським сенаторам, зокрема і голові Сенату пану Гродському і пану Кліху, який очолює Комітет з міжнародних справ Сенату, колишньому міністру оборони Польщі, який є давнім прихильником України і лобістом України на всіх міжнародних майданчиках. Це справді надзвичайно важливий і знаковий крок, який показує, що Польща залишається нашим найкращим союзником і в безпековому плані, перш за все, що Польща продовжуватиме лобіювати включення України і в НАТО, і в Європейський Союз. Причому незалежно від того, які політичні партії в Польщі є при владі. Тому що одноголосно голосував Сенат і представники більшості. Більшість там, до речі, це ті, хто опозиція в Сеймі. І представники опозиції, які в Сеймі є більшістю. Тобто всі політичні партії, всі політичні сили підтримують там Україну. Це потрібно цінувати. Це говорить про те, що в нас буде спільне майбутнє і в Європейському Союзі, і в НАТО. Що ми маємо виступати єдиним голосом з нашими польськими друзями і в Європейському Союзі, і в НАТО. Буде Вільнюський саміт. І всі ми очікуємо, що нам би дуже хотілося, щоб якісь конкретні рішення щодо України там були прийняті. Багато чути песимістичних думок, мовляв, вже на наступному саміті будуть прийматися якісь конкретніші рішення. Є багато україноскептиків, як ми знаємо. Ну, один з них – це прем'єр Угорщини Орбан, це він русофіл і україноскептик, м'яко кажучи. Є інші представники в країнах НАТО, які по-різному можуть до цього ставитись. Але те, що країна, яка є важливою і впливовою і в Європі, і в НАТО, яка є нашим найближчим союзником, яка є нашим сусідом, підтримує нас одноголосно, це важко переоцінити. Це надзвичайно важливо для того, щоб інші країни, очевидно, і країни Балтії, перш за все теж, але не лише вони, а всі країни, які входять в НАТО, допомогли нам долучитися до Альянсу, принаймні отримати безпекові гарантії, так як і отримали Швеція і Фінляндія ще перед вступом. Бо безпекові гарантії – це гарантія нашої незалежності і, насправді, гарантія припинення війни. А дивіться, ну те, що країни Балтії нас будуть підтримувати, це, мені здається, вже очевидний факт, тому що глава МЗС Литви говорить, що Вільнюський саміт має заявити про неминучість членства України в НАТО. Стефанишина говорить, що на саміті має бути прийняте політичне рішення щодо членства України в НАТО. Можете пояснити, що це може означати політичне рішення? І, на вашу думку, чи можуть бути безпекові гарантії, коли в Україні іде гаряча фаза війни? Можуть, безумовно. Тому що те, що нам дають далекобійну зброю зараз і вже готують наших пілотів на F-16, говорить про те, що Захід не буде полишати Україну і буде продовжувати нам допомагати. Це дуже важливо. Але війна не може тривати вічно. Путін загнаний в глухий кут. В нього немає жодного бажання припинити війну. Навіть коли ми звільнимо всі наші території, обстрілювати нашу територію, наших громадян, він все одно буде продовжувати. Єдиним захистом для нас є безпекові гарантії від НАТО, а згодом і членство в НАТО. Це єдиний спосіб припинити війну. В мене немає в цьому жодних сумнівів. Тому чим швидше це буде зроблено, тим швидше ми зможемо, бо безпекові гарантії – це в тому числі гарантії, між іншим, і нуклеарної або ядерної зброї. Тому що головні гарантії – це те, що країни з ядерною зброєю нас захищають, і спроба знищити наш суверенітет дорівнює спробі знищити їх суверенітет. І ми будемо мати всі ті самі інструменти захисту, що й вони. Тому для нас це дуже важливо. Політичне рішення – це перший крок.
Очевидно, це не є кінцеве рішення. Дуже би хотілося, щоб було кінцеве рішення, але політичне рішення – це дуже важливий крок до кінцевого нашого прийняття до цього блоку і отримання нами гарантій від нього. Польща так само заявила, що вже передала всі обіцяні літаки МіГ-29 і обіцяні танки. Тобто ця країна досить послідовна в своїх обіцянках, заявах і виконаннях. Можете пояснити причини зміни такого курсу, 100%-ова підтримка України фактично зараз? Чому? Великий страх війни, великий страх Росії, чи все-таки якісь більш глибші мотиви, такі як там захист європейських цінностей і так далі? Ну, ви знаєте, це дуже цікаво, тому що правляча в Польщі партія, її багато хто називає євроскептиком. І вони критикують багато законів Євросоюзу. І росіяни дуже сподівалися на те, що польські партії, які знаходяться при владі, не будуть підтримувати Україну. Але ця партія, Право і справедливість, показала таку солідарність України, так протягнула руку підтримці Україні, що це було дуже великим розчаруванням для Російської Федерації. Тому що польські політики, до якого б табору вони не належали, як ми вже говорили, розуміють, що присутність України в європейських структурах додасть голосу Польщі. Підтримка України робить Польщу справжнім лідером в Центральній Європі. Підтримка України означає те, що поляки чудово розуміють, що ми боронимо, безумовно, нашу землю, але насправді спокій Європи і їх спокій. Бо наступними після України, якщо б Україна впала, були б республіки колишнього Радянського Союзу, а також колишнього соціалістичного табору, і Польща була першою серед них. В цьому немає жодних сумнів. Тому що саме з демократизації в Польщі, з круглого столу, з Леха Валенси, з підтримки Івана Павла ІІ почався крах цього блоку, який контролював Радянський Союз, який недаремно навіть називався Варшавським договором. Саме Польща показала приклад іншим країнам Східної Європи. Це велика дуже країна, це впливова країна. А польські політики розуміють, що Україна теж має шанс бути впливовою. І наші спільні голоси з Польщею в європейських структурах дозволять нам, ну, принаймні, захищати і свої інтереси від інших союзників. Можливо, це економічні інтереси. В Європейському Союзі всі країни – союзники. Але Польща хоче, щоб її голос почули. А разом з Україною і голос поляків, і голос українців буде чути гучніше. Тому в Польщі в цьому є свій інтерес. І, звичайно, питання, як я вже говорив, їхньої безпеки. Тому що, якщо впадемо ми, наступні будуть вони це чудово розуміють. Чому грузини цього не розуміють? Чому грузинська політика розвернулася на 100 градусів в бік Росії, так би мовити? От. І спротив грузинів фактично зараз ні на що не впливає. Грузини як громадяни це розуміють. Тому що грузини українців люблять, в нас чудові стосунки, і грузинські легіони, і грузинські воїни в інших підрозділах боронять Україну і гинуть за Україну. Ми це бачимо і знаємо. А грузинський уряд, ну, він дійсно прийшов до влади з підтримкою колишнього російського олігарха. І Грузія дуже бідна країна, яка знаходиться, на жаль, в іншій частині світу, зовсім не там, де Польща, яка не є членом Європейського Союзу. Вона хоче бути. Там є голоси, які лунають на захист членства в Європейському Союзі. І грузинська президентка, наприклад, займає послідовну проєвропейську позицію, антиросійську позицію. Вона про це постійно заявляє. Але в грузинському уряді є люди, для яких гроші головніші. І їм здається, що сьогодні завдяки грошам вони зможуть отримати владу. Бо так чи інакше всі рішення в багатьох країнах приймаються під впливом наступних виборів. І до них дуже багато критики. І вони думають, що російські гроші допоможуть їм втриматися біля влади. Очевидно, це дуже хибна думка, тому що вона полишає грузинів європейського майбутнього, які, між іншим, почали отримувати паспорти і безвіз ще перед Україною. А зараз Євросоюз не дивиться вже на Грузію, як і НАТО. І дуже шкода, тому що для Грузії це, звичайно, надзвичайно важливо. Наступна тема досить складна, але я хочу, щоб ви її прокоментували, тому що ми будемо говорити про захоплення Собору Православної Церкви України у Сімферополі. Облетіла звістка ця всі медіа, ми читали і бачили, розказували журналісти про розграбування, про те, що фактично там вибили замок на дверях, вибили двері, винесли все, що могли. Окупанти розграбували фактично цей собор і заборонили єдиний собор Православної Церкви України в тимчасово окупованому Криму. Сьогодні я дивилася брифінг митрополита Сімферопольського Климента. Це, ну,
Це людський біль було видно на його обличчі, як він пояснював, що відбувається в Сімферополі. Деякий час тому Климент звертався до президента, що треба звільнити міністра культури Ткаченка, бо він не допомагає вирішувати питання, які б треба було вирішувати. Я не хочу цей лист довго цитувати, але можете пояснити цей причинно-наслідковий зв'язок? За нього хтось відповість? Ви знаєте, щиро кажучи, я думаю, що не через Ткаченка вони захопили цей храм. Те, що українська держава і українська влада має більше робити, по-перше, для того, щоб захистити українську церкву на окупованих територіях, а по-друге, для того, щоб заборонити діяльність московської церкви в Україні, безумовно. І тут в мене є дуже багато претензій до чинної влади. Разом з тим, ми розуміємо, що в Росії авторитарна влада, і вони би все одно це зробили, те, що вони роблять зараз. Вони абсолютно повні лицеміри, коли вони нас звинувачують в тому, що ми десь обмежуємо якось російську церкву, хоча в нас таких обмежень немає. Є громади, які переходять в українську церкву, але навіть лавра досі залишається у власності російської церкви. Наша влада дуже багато кричить і говорить про це, але насправді віси нині там. І крім того, що українська церква отримала змогу по святах там правити, в Верхній Лаврі. Нижня Лавра далі фактично залишається під контролем російської церкви. А росіяни нічим не рахуються, вони знищують останні українські церкви. Ми знаємо, як по-звірячому вони поступали, наприклад, з протестантськими громадами, як вони знищують українську церкву, як вони знищують все, що не є частиною ФСБ. Тому що російська церква – це частина ФСБ і російської армії. І коли вони після цього говорять про те, що нібито в нас обмежують свободу віри чи свободу релігії, то як мінімум це звучить смішно, тому що українська церква, яка насправді на українській території, хоча Росія її анексувала і вважає своєю, але це українська територія, не приносить нікому шкоди, просто задовольняє духовні потреби мирян, і вони її закривають. Тут з одного боку нічого дивного, з іншого, очевидно, це жахливо. Як і жахливо те, що в нас в Україні досі продовжує діяти російська церква. І от за це я би, звичайно, виставив певні претензії і міністру культури пану Ткаченку, і українському уряду, і більшості слуг народу, які не хочуть голосувати закони про заборону діяльності російської церкви, в той час як російські агресори збиткуються з українських духовних святинь. Пане Миколо, дякую. Щиро дякую за інтерв'ю. На жаль, не маємо часу більше спілкуватися. Микола Княжицький був з нами на зв'язку.